Жінки-медики та фармацевти ставатимуть на військовий облік. Відповідний закон був прийнятий Верховною Радою України 7 жовтня і набув чинності 26 жовтня цього року. Жінки, які відповідно придатні за станом здоров'я, а також відповідно віком, і мають медичну чи фармацевтичну професію, це вищу, передвищу або відповідно фахову професійно-технічну, вони є таким, як військовозобов'язані, тобто повинні стати на військовий облік. Фахівців інших спеціальностей братимуть на облік за власним бажанням. Включено багато професій – це журналісти, кухарі, технологи, біологи, інженерія, комп'ютерні науки, юристи, економісти. То ця категорія тільки за власним бажанням має право стати на військовий облік. Для військовозобов'язаних та призовників передбачені правила військового обліку. Зобов'язані з'являються за викликом до центру комплектування, не змінюють адреси, місця проживання без згоди військового командування, а також, відповідно, семиденний строк надати документи, стати на військовий облік. Відповідно, документами є паспорт-код, документи про істотні зміни – це одруження, народження дітей, стан здоров'я, тому що це впливає відповідно на мобілізацію чи не мобілізацію. Якщо троє більше дітей, якщо дитина інвалід, якщо доля членам сім'ї, то тоді вони не можуть бути мобілізовані. Але зобов'язуються надати документи для постанови на військовий облік. Ужгородці та гості міста до нововведення поставились з порозумінням і підтримали, адже в воєнний час робота медика надзвичайно важлива і рятує не одне життя. Думаю, що треба. І в мене син закінчив Харківський медінститут, і в них зняли військову кафедру. Я думаю, що це дурня, як кажуть. Це моя думка, тому що такі часи. Тому що військовий час, тому що є кого лікувати. Потрібно звикати до того, що це наше буде повсякденне життя. Представниці чарівної статі, що здобули фах медика або фармацевта, розуміють важливість ситуації і готові підтримати країну. Я буду ставати на учет, тому що я фармацевт. Тому що ми патріоти своєї країни. Тому треба. Хоча я не місцева, я з Херсонської області, з Каховки. Але я рахую, що це правильно. За порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено покарання у вигляді штрафу для громадян від 1700 до 3400 гривень, а для посадовців – від 3400 до 5100 гривень. А за ухилення військовозобов'язаного після попередження територіального центру комплектування передбачений штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян та виправні роботи строком до 1 року.